Перше, що було важко, це відмовляти волонтерам, там, військовим, в тому ж МОЗу, які звертався про ліки, допоможіть чимось, а ми просто не могли. Такі зараз людей з фармак воюють. Водії такі, наші герої, хто готовий вже був їхати туди, прямо де бої, тому що ми знали, що підготований там інсулін є. Чи виробляють зараз в Україні власні ліки? Ну, мені 38, я ще не дуже розбираюсь поки що в ліках. Але це я близький до того віку, це добре. Коли я вже почну розбиратися. Тут є медпункт, тут є санвузли, тут є кімната, от вона закрита, там, де знаходиться провіант. Дві доби можуть люди знаходитись тут повністю закриті. 1,5 мільярда гривень ми втратили складом. Кажемо, вкривай машину і віддавай все там військовим в лікарні. Герой за інтерв'ю бізнес Володимир Костюк, виконавчий директор фармацевтичного гіганта «Фармак», один з найефективніших топ-менеджерів України. Про надважливий бізнес для країни під час війни. Просто зараз в «За інтерв'ю». З вас лайк, ми починаємо. Так, ходімо, ми в офісі «Фармак», лідер фармацевтів України. І одразу, дивіться, Марія Примаченко. Хочу сказати, що гарний смак. Я так розумію, це оригінал Марії Примаченко. Ми спитаємо. Якщо ви ще не дивилися епізод з Марією Примаченко, подивіться. А зараз за інтерв'ю бізнес «Фармак», лідер фармацевтів України. І ходімо до топ-менеджера, до Володимира. Добрий день. Добрий день. Як справи у вас? Добрий день. Вітаю. Добрий ранок. Вітаю. Бачите? Толя. Володимир. Да, у нас все по-чесному, знайомимось прямо в кадрі. Так, одразу вам мікрофон. Давайте. Зараз у нас 9.53. О котрій вас зазвичай починається день, якщо не секрет? 10.09. «Фармак» – лідер ринку. Да. Ви нам сьогодні покажете, так, ну, ми так дали запит, ви сказали, що ви готові там відкрити і показати виробництво, як відбувається і все. Хоча ми біля заводу, до нас підійшла охорона воєнізована і спитала, що ми збираємо знімати, тобто все досить строго. Да. Це зрозуміло, що… такі часи просто. Такі часи. Да. Перед тим, як ми розпочнемо, покажете нам трішки кабінет, якщо… Будь ласка, звичайно. Ми там помітили Марію Примаченко. Да, це оригінал. Да. Це як ця картина з'явилася? Я, чесно кажучи, не знаю, давно з'явилася. Да, тому... Хтось є шанувальником? Філівана Жебровська, так, вона є шанувальником, і вона придбала для себе різних картин, і Примаченко – одна з їх таких улюблених. Епізод з Марією Примаченко, обов'язково подивіться на нашому каналі про життя цієї фантастичної жінки української. Да, дуже цікавий, до речі, епізод, рекомендую. О, ви дивилися вже? Ну, не повністю, але не встиг повністю. Чи добре? Добре, кажіть, що повністю. Повністю. Дякую. А це що скажіть, що це за роботи? Український митець, з Харкова він. Я не пам'ятаю, як його називають, як його ім'я, але харківський митець, я потім можу уточнити, дуже цікаві роботи. Вбудовані технології NFT навіть в ці картини, з сертифікатами, з усім. Ну, дуже мені сподобалось, такі незвичні. Десь рік назад, можливо, ні, 2 роки назад, ще до війни, ми їх придбали. Круто. Взагалі, кабінет мені завжди подобається. Ну, там, ми колись, там, пам'ятаю, вперше потрапили до Ніконова, наприклад, або до Клімова в Нову пошту. І завжди цікаво, як виглядає кабінет успішних, певно, що найуспішніших топ-менеджерів нашої країни. Володимир є якраз точно в списку найзатребуваніших топ-менеджерів. Forbes. До речі, останній випуск, да, на обкладинці «Харківський бізнесмен», який з перших днів воює, людина з списку Forbes, да? Да, зі зброєю в руках з перших днів захищає Харків і Україну. Отже, Володимир Костюк, виконавчий директор компанії «Фармак». Тобто всі знають, чули назву бренду, більшість дотичні, тому що купують ліки українського виробництва, а «Фармак» – лідер цього ринку. Але так, простими словами, це наскільки це велика, велика компанія? Ну, компанія до війни була більше 300 мільйонів доларів в продажах. Ми продавали більше 300 мільйонів доларів. Сьогодні це трошки менше, але ми поступово повертаємося. Це близько 3 тисяч співробітників, 25 виробничих ліній, два виробничих майданчики на сьогодні в Україні. Кажете, до війни було більше. Зараз менше через що? Через те, що українці менше купують ліки, попит менше. Чому зменшилося? Ну, у нас традиційно десь 75% в різні часи, але 70% продажів це в Україні були, компанії всієї. І в зв'язку з тим, що відбулася девальвація гривні, відбувся виїзд наших співвітчизників за кордон,
Продажі, відповідно, в валюті вони впали. Тобто я називав суму 320 мільйонів доларів в валюті. В гривні, звичайно, ми зростаємо, але так як курс суттєво змінився, тому трошки зменшилось. Але я очікую, що в наступному році ми точно наздоженемо ту суму, яка була. І як ви себе ідентифікуєте як лідера? І чи є конкуренти, які там можуть посунути Формак з першого місця? Ну, як ідентифікує, да? Тобто це доля ринку, зазвичай це показник, який вказує на те, яке місце займає компанія. Доля ринку в грошах. Ми можемо казати про різні там показники, по кількості продуктів, по випущеній продукції і так далі. Але зазвичай лідер ринку – це той, хто найбільше продає на певному ринку. Ми маємо близько 6% ринку на сьогоднішній день в Україні. Ну, наша, звичайна задача – цей відсоток збільшити, і ми над цим дуже активно будемо працювати. В минулому році, коли почалась війна, ми втратили склад. Це трошки нам так завдало шкоди і фінансової, і ми втратили певні позиції на ринку, але ми доволі швидко відновилися. Це комплекс там заходів, комплекс рішень, які приймаються. Перш за все, це звичайна команда. Це люди, які працюють в компанії. Ми можемо пишатися тією командою, яка сьогодні у нас є. Як я вже казав, це 3000 співробітників. Люди мотивовані, вони отримують конкурентну заробітну плату, вони розуміють, куди компанія рухається, у нас дуже прозора комунікація, у нас дуже така чітка стратегія компанії, і команда – це така основа, на чому будується все. Друге – це розвиток компанії і команд. Тобто наша компанія, компанія Формак, ми багато інвестуємо. Щороку традиційно близько 90% всього прибутку ми реінвестуємо в нові продукти, в нові проекти, в нові ідеї і так далі. Тобто навіть в часи війни, в минулому році, в цьому році ми продовжуємо інвестувати в виробничі лінії, продовжуємо інвестувати в нові продукти, ми покращуємо наші там бізнес-процеси, ми покращуємо нашу діджиталізацію, я кажу і так, на доволі гарному рівні. Ми покращуємо вимоги до якості, які теж на європейському рівні. Тому ці дві показники дуже важливі. Третє – це стратегія, звичайно, правильно обрана стратегія. Тобто, на яких ринках розвиватися, куди інвестувати, в які портфелі розвивати. І оце три, мабуть, таких ключових визначальних направлення, да, три риси, які характеризують успішну компанію. Про ринки. Формак експортує ліки в 58 країн світу. Але ви кажете, що Формак на українському ринку займає скільки відсотків? 75. 75. Mm-hmm. Саме з українських ліків. Ні, це компанія Фармак, умовно, якщо взяти... Серед інших фармацевтичних компаній українських? Ні, я казав 75, це якщо взяти всі продажі компанії Фармак, Фармак, то 75% ми продаємо в Україні, решта – це експорт на інші ринки. Угу. А якщо казати про, наприклад, от людина заходить в аптеку, да. Який відсоток? 6%, близько 6%. 6%. Да. А закордонні, наприклад, ліки, які це більшість у підсумку займає ліків чи ні? В грошах так, в кількостях ні. Тобто до війни цей показник був десь 35-65% в кількостях, тобто 65% українських ліків споживалось, а в грошах було навпаки. Ми зараз знаходимося в холі заводу «Формак», зараз ми йдемо на виробництво. Виглядає дуже симпатично. Да, була нещодавна реконструкція, це сьогодні основна прохідна, ми там на території, можливо, ще покажу, де планувалось, куди переміститися. Основна прохідна, зробили реконструкцію, так доволі сучасно, цікаво. Але що хотів показати тут, це оцей монітор нижній. Це з ковідних часів ми встановили камеру, коли були певні, коли були карантини, пам'ятаєте, да, і багато хворих. Люди часто приходили з підвищеною температурою і самі про це не знали. І досі визначає температуру. Да, і досі воно щитує температуру, показує, в кого підвищено, одразу це аналізує. І в той час ми не пускали співробітників, ну а зараз нам додатково просто звертаємо увагу. Ну, в нас нормально, да, ну, да, в нас нормально. Проходимо. Ми не світимося. Да, просто проходити. Червоне. А яким би, якщо б була підвищена температура? Світліше був би колір просто. Ага. Все, Тьом, ти нормально, Ян, проходить. Все, всі здорові у нас, бачите? Можемо йти на виробництво. Добрий день. Добрий день. На цьому майданчику у нас 5 виробничих цехів. Стоп, ні, вже 6. Перепрошую, 6. У нас є перший цех, де ми виготовляємо рідкі лікарські засоби, це інсуліни. Ні, це інші. Це назальні краплі, це очні краплі, це інсулін і так далі. Є, це перший цех, є другий цех далі, там активні фармацевтичні інгредієнти, такий самий старий, мабуть, цех у нас.
Трьохповерхова будівля по праву сторону – це у нас третій цех, де я був начальником цеха. Це мазі, це корвалол, це всі сиропи. По ліву сторону – цех, який ми запустили в 2010 році. Тут ін'єкційні лікарські засоби, ампули, флакони, переднаповнені шприці. Всі ці цехи сертифіковані європейським інспекторатом. Ще Польща і Хорватія. Ми планували до війни, що в цей цех приїде американська інспекція, але цей проект мали трошки призупинити. Окей, приїхала по американській інспекції, що б це дало фармак? Ми хотіли зареєструвати і продавати наші лікарські засоби в Сполучених Штатах. Ага, ну це величезний ринок фармацевтичний. Так, це найбільше зараз в світі. А як зайти українській компанії на американський ринок? Знайти продукт, який цікавий потенційним партнерам. А який? Ринку. От ви, я так розумію, знайшли? Рентгеноконтрастний продукт у нас був так. Це що таке? Це продукт, який використовується при магнітній резонансній томографії. А, МРТ. Тобто це не те, що купиш в аптеці? Їх теж продають, але в основному ні. Ага, да. Все. Тобто ви от хотіли з цим продуктом зайти на американський ринок? Так. Ми хотіли зайти на американський ринок, у нас був партнер, у нас був продукт розроблений згідно американських вимог. І ми хотіли пройти інспекцію в цьому цеху. І не встигли. Ну окей, а зараз, ну я так розумію, що до України прикута увага, і неймінг український, да, він відомий у всьому світі. Це може зараз допомогти, наприклад, Фармак ще більше інтегруватися в європейські, американські, там, навіть азійські ринки? Інтегруватися так, тобто нас дуже багато підтримують і з точки зору регуляції, з точки зору якоїсь там підтримки знань, да, надання нових знань, супроводу і так далі. Але все одно завжди все опирається в бізнес. І коли ми говоримо про бізнес, то ризики зважуються дуже-дуже сильно. Да? От, наприклад, для того, щоб вийти на якийсь новий ринок з новим продуктом, це займає компанії близько там, 2 років. Тобто ти знаходиш партнера, з ним домовляєшся про умови постачання. Так. Ти потім з партнером починаєш процедуру реєстрації лікарського засобу. Так. Це рік мінімум, зазвичай. Ну, поставки там і так далі. Це ще десь там півроку зазвичай, там 3 місяці, 4 місяці. І в середньому, коли от ми підписуємося, ми розуміємо, що ми з партнером почнемо заробляти гроші разом через 2 роки, в кращому випадку, якщо все буде добре. Але щодо інвестицій, хотів би розказати, що дійсно ми інвестуємо багато. От, наприклад, ззаду, ну, попереду нас, ззаду знімальної групи, це наш такий інноваційний центр, в якому планували. Який зараз будується. Саме цікаве, що він зараз не будується. Ми його будували до війни, почали будувати. І коли ми втратили склад, ми поки що призупинили ці інвестиції. Тобто що... це що мало бути? Тому тут... що виглядає як будинок, насправді. Але це, по суті, лабораторії були? Тут були і лабораторії, були б, і паркувальні поверхи у нас були заплановані тут. І офіси, і виробничий поверх, і актова зала мала бути. Але от почалась війна, ми втратили склад, 1,5 мільярда – це дуже багато для нас було в той час. І ми вирішили скільки це мало коштувати приблизно? На момент оцінки це близько 30 мільйонів доларів. 300 мільйонів? 30. Тобто той склад, який втратили, це була навіть більша сума, ніж те, за що мало це закінчитися. Да. Ми хочемо його розмовити в наступному році. Ось, ну, плануємо, закладаємо. Це буде, по суті, така головна будівля Фармак? Да, в майбутньому так. Круто. У нас зараз велика проблема, офісів не вистачає для наших співробітників. І ми там Вони всі мало працювати? Так. Да. Але російська ракета, як ти кажеш? Смерч. Смерч. Знищили. Ми спочатку думали грати, але потім виявили, що це смерч. Да. Да. Від того не легше, так? Да? Ні. Назначте ні. Все, ходімо на виробництво. Ми зараз знаходимося з тамбуру, виходимо з тамбуру, і між кожним приміщенням є перепад тиску. Для того, щоб, наприклад, в більш чистих приміщеннях тиск був чистіший, ніж в більш брудних. І різні зони чистоти, от, наприклад, зона чистоти D – це саме такий низький клас чистоти, який взагалі є на виробництві фармацевтичному. Якщо дивимося далі, наприклад, це перехідний шлюз, персональний шлюз і так далі, там вже, мабуть, зона C, скільки я пам'ятаю, тобто це більш чистіше. А найчистіша зона? А, там, де люди взагалі не можуть працювати. Тобто там, ми туди… Ми навіть в це не потрапимо. Навіть це нас вже не пустять, бо ми… Нам потрібно додатково брудні, да, скажімо, хоча нас бачите, нас провдягнули, ми в штанах, в халатах, в бахілах, але все одно зрозуміло, що ми можемо тільки тут з краю подивитися. Весь це все повітря, яке сюди приходить, воно очищається, воно фільтрується, воно підігрівається до необхідної температури або охолоджується, і воно
робиться відповідною вологістю. Тобто ми зараз дихаємо дуже чистим повітрям. До речі, є така, така цікава штука. Ми помітили, що люди, які працюють в класі частоти, наприклад, Д, С і Б, вони там взимку, коли якийсь сезон, вони доволі часто хворіють вірусними інфекціями, тому що за час роботи в зміну їх організм звикає, що вони дихають дуже чистим повітрям, і організм трошки от... Тобто імунітет не очікує, що потім вони вийдуть сюди на поділ і здивуються в якісь повітря. Не поділ, але в якомусь транспорті, наприклад, при спілкуванні з людьми, коли там є віруси, то таку проблему маємо. От, речі, дивіться, що відбувається вже? Це мийка флаконів, мийка, стерилізація флаконів. Скільки коштує обладнання? Ну, зрозуміло, що кожна з цих штук – це окрема ціна, але приблизно там, за такий там апарат чи щось інше. Скільки це коштує? Ну, от лінія, наприклад, лінія – це мийка флаконів. Це стерилізація, це наповнення флаконів, там теж дуже важливі вимоги щодо там точності і так далі. Це окупорка, обкатка, наприклад, флаконів. Це десь біля 3-3,5 мільйонів доларів. Один такий апарат? Да. А обслуговування, до речі, сервісне, цікаво, тому що я чув, що багато історій, що міжнародні фахівці, під час особливо там початку війни, а є там технічне обслуговування і так далі, вони не їздили в Україну, да, тому що небезпечний регіон вважався. Тобто, як відбувається технічне обслуговування, або, наприклад, не знаю, там гарантійне якесь обслуговування? Ну, щодо технічного обслуговування, наші механіки вони вміють це робити самі. Ми зазвичай обслуговуємо самі. Якщо виникають якісь там дуже серйозні проблеми з електронікою, тоді дійсно ми там викликаємо. Ми зараз це навчились робити дистанційно. Але у нас був такий дуже цікавий випадок на початку війни. Ми проект почали до війни ще, і ми мали в лютому місяці в березні місяці 22-го року запустити виробництво НЕБУ. Воно теж знаходиться в цьому цеху. Ось. І ми купили тоді американське обладнання Вейлер. Небули – це такі пластикові флакончики, які ти наповнюєш рідину і потім використовуєш, наприклад, для небулайзерів їх. Ось. І вони мали приїхати сюди, допомогти встановити лінію, і додатково, як вони встановлюють, налаштовують, вони ще вчать наших механіків, як потім його обслуговувати. І пам'ятаємо, там лютий, початок лютого, багато попереджень про можливе вторгнення і так далі. Вони вже не готові були. І вони сказали, що вони прийдуть, налаштовуйте самі. Я скажу, що ми за допомогою там них, звичайно, але дистанційно, звичайно, майстерність наших технічних спеціалістів, ми змогли в травні місяці вже і закінчити проект і запустити цю лінію. Такий самий схожий випадок був з очисними спорудами. Звідси видно цю будівлю, от криша видно, да, от третя будівля невелика по рахунку, за рахунком. Це теж очисні споруди наші, які ми почали до війни. І використовувати словенську технологію, і те ж саме фахівці сказали, що вони не приїдуть, і ми самі запустили. І навіть під час війни запускаємо такі важкі проекти. Важкі і важливі, да? Хоча, здавалось би, війна, але про екологію ми продовжуємо завжди думати. Так, тут ми ми тут можемо ходити, туди ж ми нікуди не можемо. Ні, там не можемо. Ми тут тільки можемо пройтись. Ну, пиши, подивимо. Ну, от мені подобається вхід, такий, бачите, спочатку заходиш, таке прям, як в кіно, коли тебе чимось обдають якимось паром, і ти йдеш далі. Да? Тільки тут. Бачите, тут клас частоти С, Д, тобто ми знаходимося в класі частоти зараз Д, там знаходиться клас частоти С. Тобто а оце С, Д посередині? Це перехідний типу клас. Між Д і С. Ми розуміємо, що саме великий тиск – це в тому приміщенні, менший тиск в цьому перехідному приміщенні, найменший тиск тут. Тобто, коли відкриваються двері, все повітря виходить сюди. Добрий день. Доброго дня. Добрий день. Це дуже, такий центр керування. Центр керування. Дуже все діджиталізовано, автоматизовано. Саме просте, що ми могли зробити, це камери, які встановлені. В цеху встановлено 130, здається, камер, і вони постійно записують. Деякі кімнати, термін зберігання цих записів місяць. Деякі суттєво більше, там, де є критичні операції, наприклад, там, наповнення, приготування розчину і так далі. Це система SCADA. SCADA – це система, яка повністю управляє всім обладнанням. Тобто, щодо приготування лікарського засобу, всі параметри – температура, там тиск, наприклад, швидкість обертання мішалки, які клапани відкриті – все відбувається тут на комп'ютері. Тут ми, до речі, бачимо Siemens, да? Там бачили Bosch, тут Siemens, тобто знову німецький виробник. Ну от все можна дивитися, да, що зараз відбувається, от робот щось тут активно… Ну, зараз розкажу. Да. У нас більше 130 камер, як я вже казав, в цьому виробничому цеху. І ми кожне приміщення, ну, там, можете побачити, дві камери навіть.
ззаду там декілька камер. Ну так, нас теж зараз знімають, да, звідти, да, звідти. Да. І це не критичні приміщення, це просто прохідні коридори, тобто тут нічого не відбувається з процесом. Але, наприклад, це критичний процес. Бачите, у нас космонавт ходить, його зараз не видно. Це зона чистоти, от де він ходить, бачите, я вдягаю рукавицю, дивіться. Да. От, бо, тому що він знаходиться зараз в класі чистоти Б, а це клас чистоти А, де люди просто не можуть знаходитись. Тому для того, щоб якісь робити маніпуляції всередині обладнання, мають дягнути рукавиці і тільки потім щось з ними робити. Ага, а оце, оці дірки... Лавбокси називаються, це дірки, це там такі перчатки, от, які він тобто приймає. Він, да. Туди нас... руки просовують, да, крізь, да, ці, да, штуки, да, ага, да, зрозуміло. Да. Тобто там, можливо, якась сталася чи помилка, чи щось, бачите, ампули, мабуть, чи застряла, ага, чи що. Це подаються, вже стерилізовані ампули подаються на розлив, тут відбувається розлив лікарського засобу, а далі відбувається запайка ампул. Ось воно, як воно відбувається, звідси воно потрапляє сюди, оці ігли тут наповнюють. Одночасно, здається. От зараз якраз заливають ліки. Це заливають ліки, а це запаюють одразу. Ампули, вони з замовченням йдуть отакі трошки відкриті зверху. Все, зрозуміло. І потім вони запаються, і тут вже виходять вже готові ампули, вже повністю запаяні, повністю готові до використання, звичайно, без пачки ще й без етикетки. Тобто, якщо немає чого подивитися, завжди можете підійти і просто годинку поспостерігати за процесами. Ну, але не так все просто, тому що ми проходимо багато інспекцій європейських. І зараз, наприклад, в травні місяці ми прийшли польську інспекцію, готуємося на початку наступного року до хорватської інспекції, і вони, звичайно, інспектори сюди не приїжджають, і вони просять онлайн-трансляції з камер. І вони спостерігають, так. Тобто хорватська інспекція, це означає, що для того, щоб продавати ліки в Хорватії, да, не тільки вони... в Хорватії, в Євросоюзі, у них є взаємне визнання, тобто, ага, може прийти будь-яку інспекцію в Європі і продавати в Європі ліки. Вони дивляться, да, і кажуть, все окей, а якщо вони кажуть, щось їм не подобається, що їм може не сподобатися? А, будь-що, зміняться вимоги, наприклад, там, можуть не сподобатись, не знаю, щось було, наприклад, з останнього дуже цікавого, побачили, що там, наприклад, не дуже добре в певному класі чистоти приклеєний якийсь там документ на стінку. Він зламінований, але все одно вони переконують, питають, а як ви там за ним, наприклад, перебираєте, якщо щілі залишились. Є більш системні питання, які виникають. Ну, важко казати. Кожна тобто інспекція... навіть документ на стіні, вони можуть до нього... Все, до всього. Тобто система забезпечення якості, вона покриває, ну, все, що є на підприємстві. Це обладнання, тобто вони інспектори дивляться, наскільки обладнання функціонує, наскільки воно правильно зроблене, наскільки воно кваліфіковане, тобто підтверджено, що воно правильно функціонує, зроблені всі тести. Угу. Люди, наскільки люди навчені, потім система забезпечення якості, наскільки та система, яка збудована в процесами, вона відповідає тим вимогам, які сьогодні є. І це така комплексна інспекція, це не тільки, що інспектор прийшов в контроль якості або тільки на виробництві, угу, так подивився і сказав, все добре. Зазвичай остання інспекція у нас була, це 7 людей, 7 днів. Угу. 7 людей, 7 днів. Кожен день. Круто. Так, що, ходімо? Друзі, в країні війна, і умови роботи людей, звичайно, також змінилися, постійні тривоги, і кожен бізнес обладнує бомбосховище. І я так розумію, що тут ми зараз побачимо, як виглядає бомбосховище, як Фармак. Ось це цікава будівля, я подумав, що це просто якась витяжка. Ні, але це, насправді, що це таке? Це лаз, тобто це додатковий вихід з бомбосховища, тому що за всіми вимогами має бути ще один додатковий вихід на певному відстані, там, здається, дві третини від... висоти самої будівлі. От вхід бомбосховища там, але... Тобто, тут це підземний такий коридор. Що, є, щоб стається, да, щоб люди будівлі могли вилізти. Да, да, от звідси. Да. Ага. Зрозуміло. А так зараз воно як є, як і вентиляція, да, працює, так розумію? Ну, воно не працює. Дивіться, всі двері замкнуті, просто воно стоїть і нічого, не, ага, нічого там не відбувається. Ага. Тобто це основний вхід наше бомбосховище. Ось ми... Воно було збудовано ще в радянські часи, коли підприємство будувалося. Тоді були такі вимоги. Зараз, звичайно, і, ну, там, до війни воно було закинуте. Ми навіть думали якось зробити з нього склад. Ми його почали відновлювати ще до війни, бо, ну, розуміли, що до чого все може йти. І ми десь в, можливо, 15 лютого почали щось тут робити. Але темпи були там доволі повільні, ніхто не очікував, що таке може бути. А зараз, коли такі ми... двері серйозні прямо. Двері серйозні, так. Двері ми повністю замінили. Зачекай, що значить заміна? Тобто, ну, це такі прям, як в сейфі такому, знаєш? Так, да, да. Вони були дуже схожі. Радянські часи двері були дуже схожі. Да, і ми їх дуже потужні. Все з радянських часів ми просто відновили, я перепрошую. Ми, тобто, в іншому сховищі купили нові двері. А тут все відновили. Це те, що було таке. Да. Тобто, да, це за якимись стандартами радянськими, да, воно, да, прям зачинялося. Да.
Ледь не від якогось ядерного вибуху, да? Від ядерного вибуху. Тобто це бомбосховище? Да. Капець. Так, ну що, ходімо, покажеш вам все. Давайте, так. Да. Тільки тут двері закриті, темно зараз. Так, це у нас зроблений такий душ, тобто зроблений бункер. Ще один душ. Да. Нічого собі. І ще одні двері. І ще одні двері, так. Слухай, ну двері і закриваються реально... тільки ззовні закриваються, зсередини закриваються, зовні ти не можеш закрити. Як цей, пам'ятаєш, ти дивився качені історії, да, коли да, Скрудж Макдак. Да, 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 у нього да. Такий був саме сейф. Слухай, капець, дуже потужно. Ось, і сьогодні це виглядає таким чином. Добрий день. Це на від 600 до 700 співробітників може тут знаходитись одночасно. А як поясни мені, будь ласка, це як в купе, так? Да? Ні, це люди сидять для того, щоб ось зробити більше місця. Ми зробили, от, щоб можна було сидіти. Тому що сама площа. А це друга поличка. Теж люди сидять. Так само сидять. Да, да. Але тут можна, звичайно, і поспати, хто втомився, наприклад, вночі. У нас ж є нічні зміни, теж тривоги дуже часто. Тобто в три ряди люди тут, якщо да. раптом потрібно бути, да. ну, серед всіх, хто тут знаходиться, да. всі тут вміщують. По нашим інструкціям під час будь-якої тривоги ми зупиняємо всі технологічні процеси, і люди мають спускатися. Ми тут зробили інтернет, нормальні умови щодо вентиляції, тому що розуміємо тут, якщо там 500-600 людей знаходяться, але це воно пусте, що доволі велике. Коли 500 людей, ми робили спеціальні заміри, коли там, протягом 40 хвилин, 50 хвилин ми заміряли, як змінюється вологість і температура. Ми спочатку, коли зробили реконструкцію цього сховища, ми побачили, що параметри повітря стають некомфортні через 40 хвилин, через 30 хвилин, не пам'ятаю вже. Через те, що знато багато людей. Так, багато дихають, все закрито і так далі. Хоча вентиляція працює. То ми спеціально зробили такі, умовно, підземні, я би сказав, дренажі, не пам'ятаю, як ця технологія називається, для того, щоб охолоджувати повітря тут. Тобто тепер тут є і кондиціонування, коли це потрібно. Ось. Тут є медпункт, тут є санузли, тут є кімната, от вона закрита, там, де знаходиться провіант. Дві доби можуть люди знаходитись тут повністю закритим. Тобто там от вона там вода, зараз зачинена, так? Да. Є там у нас керівний такий пункт, де знаходяться ключі, я відповідальний за бомбосховище, постійно проводимо навчання. Ну і дійсно з цим сховищем користуються люди. Слухай, а скільки зараз людей з Фармак воюють? 75 співробітників наших Збройних сил знаходиться. На жаль, ми втратили двох співробітників, ми сім'ї підтримуємо. Це дійсно велика втрата для нас. Якщо казати про Фармак і передову, які ліки, наприклад, від Фармак, ти точно знаєш, що вони дуже затребувані зараз на продовій. Зрозуміло, пам'ятаєш, був період, коли ми всі збирали на аптечки, да, коли у нас була величезна проблема з аптечками. Ось ці натівські аптечки, да. Я думаю, за натівським форматом. І де в цьому Фармак, розкажи, будь ласка. Ну, у нас є знеболюючі лікарські засоби. Наприклад, дуже популярний такий шприц, один він в тубусах, іде спеціально для військових, ми розробили ще декілька років назад. Ну, як декілька, 5, мабуть, ще коли з тих часів, коли почалась анексія Криму на Донбасі. То ми зробили дуже зручний, тобто він в тубусі йде, військові можете використовувати. Це знеболюючий лікарський засіб, і військові можуть собі прямо його на полі бою вколоти. Є там якісь жаропонижаючі лікарські засоби, є влітку і часто користуються там протигрибковими лікарськими засобами. Тобто ми багато готуємо для операції. Наприклад, якщо там є травмовані і поранені, то звичайно проводяться операції. У нас наркозу теж багато, які використовуються. Тобто, ну, портфель доволі такий серйозний. Слухай, а чому в нас була в країні? Зрозуміло, у нас була проблема з усім на початку війни. Там з касками, з обладнанням, з зброєю, яку ми там, да, чекали від партнерів. І теж сам була величезна проблема з аптечками, тому що у підсумку їх там щось хтось збирав гроші, десь замовляли за кордоном, на eBay купували. Чому у нас була проблема, наприклад, з аптечками в країні? Ми не були готові до цього. В принципі, як і з ліками на початку війни, тобто не було запасів потрібних для такого сплеску споживання. Ну, наприклад, лікарські засоби в аптеках теж вони доволі швидко закінчувалися, особливо там ті лікарські засоби, які використовуються при хронічних захворюваннях. А що відбулося? Люди зрозуміли, що війна, невідомо, що буде далі з точки зору наявності цих лікарських засобів. І побігли закуповувати в аптеках запас на там, місяць, два-три, наприклад. Ось. А щодо аптечок в той момент, ну, я теж розумію, що, мабуть, ніхто не очікував, що буде війна, і одночасно там сотням тисячам людей потрібні були ці аптечки. Можемо пройти далі, покажу дуже цікаво, що ми зробили, тому що це сховище ми зробили таким чином, що воно може витримати різні варіанти, скажімо так. Не хочеться йти в деталі, да? Але у нас є, наприклад... Різні варіанти, ти натякаєш на ядерний вибух? Ну, в тому числі, да.
Ось, у нас є тут по ліву сторону, можна зайти, тут є система вентиляції, да? Наприклад, яку ми зробили для того, щоб нашим співробітникам було тут комфортно. Десь зліва, мабуть. Ось. Ані, це розетка. Ага, тобто, ну зрозуміло, тобто це все, цього не було тут? Тут не було нічого взагалі. А скільки ви інвестували в сховище? Загалом ми в сховище інвестували в це десь 16, здається, мільйонів гривень. Це сховище з тим, що ми потім додали оцю систему, яка очищує повітря. Не очищує, а охолоджує повітря. Охолоджує. Да. Тобто це не можна було тут використовувати звичайні там системи, які використовуємо на виробництві. Тому 16 було... мільйонів. Це капець. Так? Взагалі ти задумався так, от, ну зрозуміло, це філософське питання, але 40 мільйонів доларів знищений склад. Темпи виробництва да. знизилися. Да. Реінвестиції. Обсяг споживання. Обсяг споживання знизився. Тільки на одне бомбосховище 16 мільйонів. Тобто, ти здумався, типу, як ці гроші витрачалися, на що витрачалися, яку кількість, не знаю, там, дітей вдалося врятувати з допомогою там, нових ліків і так далі, і так далі. Да? Тобто, скільки в нас намагаються забрати да, наше життя, нашу країну, нашу свободу, але все одно і бізнес не зупиняється. Це дуже важливо. Це важливо, але я скажу, що для нас ну, безпека там, наших співробітників – це не якісь гучні слова. Це ну, кожен співробітник підтвердить, це для нас дуже важливо. Ми навіть до війни ще багато робили з точки зору індивідуальних засобів захисту. Під час ковіду ми багато теж заходів робили, які ну, допомагали нашим співробітникам бути і почувати себе в безпеці. Там розвозки у нас, ми в Києві знаходимося, але розвозки з ковіду як почались, вони до сих пір і працюють. Тобто наші співробітники набираються. Більшість з них добирається на роботу на наших розвозках. На власному транспорті, на вашому. На нашому транспорті. Ну, не наш транспорт, ми його орендуємо, але все одно ми організовуємо, координуємо і так далі. Тому ми, коли інвестували сюди, ми розуміли, що це безпека наших людей, і ну, тут ти маєш альтернативи. Це не те, що ми обирали, типу, інвестувати чи інвестувати, а інвестувати і яка концепція. Отут є фільтр ізраїльський, який очищує повітря. Ми можемо повністю закритися тут і два дні знаходитись повністю з замкнутим. Чисто на цьому 500, повітрі. 550 людей, так. Да. Цікаво. Ось, там є далі кімната управління, є ще один вихід, і от лаз, про який ми говорили, якщо тут тобто це, виходить, що ми можемо казати, що одне з найтехнологічніших бомбосховищ Києві. Так, от там цей лаз, прямо, двір номер 7, і можемо там вилізти, якщо хочете. А, це прямо, це якраз вихід туди, на цю штуку. Ну, слухайте, оці двері, це просто капець, дивіться, я зараз... Тобто, якщо щось стається, да, то люди закриваються зсередини, на оці величезні... Просто величезні, дивіться. Що, як то кажуть, жоден бурят з цієї сторони не залізе, да? Да. Це життя. Немає. Ралі життя, да? Ми з Interior Business розповідаємо про те, як правильно інвестувати в бомбосховище. Дозвольте повернутися на момент 24 лютого 2022 року, коли життя всіх нашої країни змінилося, кожного українця і кожного українського бізнесу. Що відбувалося в перші дні з компанією «Фармак», з виробництвом, з колективом, де були ви і що робили? Розкажіть про ці дні. Я, на жаль, в той час був у відпустці. Ось, я дуже довго думав, чи мені їхати, чи не їхати. Я був 16-го, здається, лютого, я поїхав у відпустку. Це була там така азіатська країна і доволі далеко. І тільки почалось, от я пам'ятаю, що я в онлайні дивився в 4 ранку виступ, да, зрозуміло кого. Я відразу зрозумів, що буде, і почав шукати білет, як повернутися. Я був там з сім'єю, з друзями, і я сказав, що я всіх залишаю тут, і сам шукав білети. Зрозуміло, в Україну літаки тоді не літали, мені змінити білет було дуже важко, але от я знайшов можливість, прилетів в Варшаву, через там декілька країн летів, тому що дійсно важко, щоб швидко повернутися. А в Варшаві мене там знайомі підвезли до кордону, пішки пройшов кордон, так і пам'ятаю, ну я не пам'ятаю, яке це число було, 26-те, мабуть. І, ну так, відчуття не дуже приємні, тому що ти пішки переходиш, в Україну нікого немає, а тільки перейшов кордон, там такі черги, не знаю, там десятки, сотні тисяч, мабуть, людей стояли. Перші дні було жахіття, да. І от коли їхав в Київ, те ж саме. Ти їдеш по дорозі, всі їдуть в пробки, тобто блокпости, всі їдуть з Києва, а ти якби повертаєшся. Ну там одна-дві машини їхала в бік Києва. Ну дуже так
не просто. Тобто ви повернулися за два дні вже в країну? Ну, трошки більше мене це зайняло часу. Десь я переночував у Львові. Перші дні. Да, тобто, а що відбувалося з виробництвом? Виробництво зупинилося, тому що ніхто не був готовий до того, що відбулося. Да? Тобто у нас там були якісь плани, у нас був там план сталості бізнесу, ми в цих планах мали певну таку тактику, да, як себе поводити. Але ти можеш це написати на бумазі, але якщо ти з тим фізично ніколи не стикався, ти морально до цього не готовий. Угу. Ну, зрозуміло, що там певні відповідальні люди теж покинули Київ, багато людей виїхало. Були співробітники, які залишились, тобто там, що ми пам'ятаємо, і транспорт перестав ходити, і є люди, які там з оболоні пішки приходили сюди, тому що відповідальні були. І певні люди повернулися, але на якийсь період ми зупинили нашу діяльність, я думаю, як більшість бізнесів, тобто людей не вистачало. Нам потрібно було зорієнтуватися, що робити поступово. Ми розуміли, що у нас доволі великий запас готової продукції на складі, і від того, що ми там тиждень, наприклад, не попрацюємо, нічого критичного, ми думали, не буде. Те ж саме і Філіванна, вона теж була за кордоном, вона почала трошки раніше повертатися, там на день, на два, почала їхати і летіти в Україну. 24-го вона якраз вночі летіла в Київ. З Відня, здається, і їхній рейс повернули, тому що вже давай тоді пояснимо. Філя Жебровська – це Основний власник компанії. Це власниця компанії Фарм. І голова наглядової ради компанії Фарм. Угу. Вона бере участь в операційній діяльності? Операційній ні, більше стратегічній, так. І вона в перші дні також поверталася в Україну? Так. То хоча була за кордоном? Вона була за кордоном, так. І навіть ще до війни вона відчула і, мабуть, почала повертатися раніше. Тобто ви, весь топ-менеджмент, всі були, по суті? Не весь топ-менеджмент, але більшість, мабуть, топ-менеджмент. Не потрібно було, щоб всі були тут на підприємстві. Тобто є які функції, які можна виконувати дистанційно, наприклад. У нас там вистачає і навиків, і програмного забезпечення, апаратури, щоб це проводити все в онлайні. Ти кажеш, що у вас не було там паніки, принаймні по продукції, ви знали, що у вас є склад і вистачить на перший час. Склад, я так розумію, що найбільший склад Фармак було знищено. Він не єдиний, але це дійсно склад, на якому зберігалася вся готова продукція. Тобто вся готова продукція. Немає так, що ми там зберігали частину в одному складі, частину в іншому складі, ні. Була майже всі пакувальні матеріали, це там ампули, флакони, ПВХ-плівка, яка використовується для пакування таблеток. І вона теж була на цьому складі. Тобто величезний склад, ми втратили по нашим підрахункам, поки що зараз фіналізуємо оцінку, але по підрахункам 1,5 мільярда гривень ми втратили складом. Вибачте, де він територіально знаходився? Місто село Калинівка, це Житомирська траса. Там були бої? Там були бої, так. Тобто ми тоді, пам'ятаю, ці там перші дні березня, ми хотіли туди дістатися, тому що, зрозуміло, що дефіцит ліків відразу почався в країні. Паніка, і потім дефіцит відповідно, тому що ніхто не готовий був до такого піку не споживання навіть, а купівлі в аптеках. І багато поранених було, багато звернень волонтерів, і до нас там всі звертаються, що дайте там, наприклад, інсуліни. Да? Інсуліни – це такі ліки, які технологічно складні. Але виробників в Україні, наприклад, там декілька є, ми там і ще одна компанія. І всі починали звертатися. Є продукти, наприклад, які споживаються при хронічних захворюваннях, теж ельтероксин, наприклад, да? Чи інші продукти. І почали волонтери звертатися, типу, допоможіть чимось, а ми кажемо, вибачте, у нас доступу до складу немає, і ти нічого не можеш зробити. Бо там бої. Там бої, ми телефонували військовим, ми готували водії, були водії такі, наші герої, хто готовий вже був їхати туди, прямо де бої, тому що ми знали, що підготований там інсулін є, ще до війни підготували наші співробітники для відвантаження, він там стояв, всі знали, де він стоїть, не потрібно було шукати на складі. Ми телефонуємо там військовим, які там поруч знаходяться, кажуть, ні, їхати не можна, тому що танкові бої, потім якісь там авіаобстріли були, і так далі. Ми десь, мабуть, 5 днів, десь з 1-2 березня ми 5 днів намагалися, планували, що наші там декілька вантажівок поїдуть за ліками, забирати ліки. На склад, забирати ліки. Ми дивилися маршрути, там якісь мости вже були підірвані на трасі, тобто ми дивилися на об'їзні маршрути і так далі. Але нас постійно відмовляли, і потім десь на, можливо, 7-8 березня нам сказали, що щось горить.
прислали нам таку фотографію дуже неякісну, а там такий склад, він, типу, ми не одні орендатори були, орендарі, але там було декілька, і щось горіло. Ну, ми не могли зрозуміти, що то горить. І потім десь в 10-х числах, там, можливо, 12-го, 14-го, ми туди потрапили вже, коли вибили звіти росіян, ну, і побачили, що все ще згоріло. Абсолютно все. Повністю все. Ти кажеш, на 40 мільйонів доларів? Ну, так. Да. На той час з тим курсом, який був, близько 40 мільйонів доларів. Окей, як ви це... Ну, це величезна сума. Як, наприклад, цю історію сприймала... сприймала власниця компанії? І як ви між собою там аналізували те, що відбулося? Ну, всі розуміли, що відбулося. Тобто, не було якось, я б не сказав, що було жалко грошей в той час. Перше, що було важко, це відмовляти волонтерам, там, військовим, в тому ж МОЗу, який звертався про ліки, допоможіть чимось, а ми просто не могли. А це було, ну, дуже важко. Бо воно це знищено. Да. Тобто, воно все, спочатку не було доступу, а потім воно було знищено. Друге, потім ми розуміли, що відновити асортимент, а це 400 продуктів, найменувань продукції, це доволі тривалий час. А відновлювати це без пакування, наприклад, це набагато складніше, ніж відновлювати це з пакуванням. Якщо ми беремо іноземне пакування, в більшості випадків первинне пакування, це там ампули, як я казав вже, флакони, це якісь кришки, це ПВХ-плівка, це іноземного виробництва. До війни терміни постачання були 3 місяці. Тобто за 3 місяці ти робиш замовлення, тільки через 3 місяці в кращому випадку тобі постачають. Деякі там ці позиції і півроку постачалися. Ми, звичайно, почали писати нашим постачальникам. Вони, більшість з них це європейські виробники, вони всі в шоці, що відбувається в Україні. Тобто, ну, ніхто не очікував, що буде така війна. Вони розуміють одразу бізнес-ризики, вони починають задавати питання там, ну, по умовам оплати, тобто відтермінування вже там мало хто сприймав. Вони, тобто всі хотіли, щоб ви одразу платили? Да, да, тобто всі... ніхто не вірив, що, ну, не зрозуміло, що буде завтра, да, і не зрозуміло, да, як Фармак буде, да, платити? Да. Всі одразу почали піднімати питання про умови оплати. Ну, звичайно, нам потрібно було відновитися, тому ми погоджувалися. Є певні стратегічні партнери, які ці питання не дуже піднімали. Ну, не спочатку, я би які так сказав. Які йшли на зустріч, по суті. Да. Але більшість постачальників, ну, у нас такі партнерські і довготривалі відносини, вони переглядали свої терміни постачання, ці літайми, да, і вони постачали не 3 місяці, там місяць, іноді швидше і так далі. Тобто у нас були маршрути попрацьовані, як це доставити в Київ, і тому відновлення почалось доволі швидко. Якщо ми втратили склад в березні, 7 березня прилетіла ракета, ми маємо навіть цей каркас цієї ракети, це смерч, який прилетів тоді по нашому складу. Ось, все згоріло 7 березня, десь 10-го, можливо, 11-го, ми відновили повністю виробництво. Ну, як повністю? Там, де могли. Там, де було пакування, там, де була якась сировина і так далі. Люди самі дзвонили, там, казали, що хочуть чимось допомогти. У нас були такі випадки, що там уже в пізньому березні, коли не вистачало на певних дільницях і лініях людей, там керівники департаментів, керівники відділів ставали на лінію, просто на лінії займалися виготовленням ліків, тому що хотіли хоч чимось допомогти. Тобто, як це, топ-менеджмент йшов в поля, да, як то кажуть? В тому числі і топ-менеджмент. Коли теж, потрібно, да, було щось робити. Так, да, так. Да, да. Друзі, продовжуємо екскурсію в Фармак, і зараз ми знаходимося в лабораторії, ви дивились серіал, як це, «Во всі тяжкі», «Breaking Bad». От розкажи, де ми, що це за місце? Це лабораторія хроматографічного контролю, це рідкі хроматографи, використовуються для визначення там складу певної речовини, або таблетки, або певного продукту. Ось це, ти про нього зараз говориш, да. Це одна штука. Цільний апарат. Да, в залежності від наповнення, скажімо, фаршу, да, як кажуть в автомобілях, він може коштувати там від 2 до 7 мільйонів гривень. Один такий блок? Один такий блок, так. У нас їх порахую, тут десь близько 40, здається, і ще в лабораторії іншій, лабораторії розробки теж десь близько теж 10. Тобто це одна з найдорожчих кімнат, виходить, що... Ну, одна з, так. Є такий апарат. Що зараз, що це гудить, що зараз в ньому перевіряється, ну, щоб для розуміння? Перевіряється склад. З чого складається, наприклад, рідина. Рідина подається там в певну колонку. Ось, в колонці є різні хімікати, які відділяють певну речовину. І коли там у нас система бачить якийсь пік по цій речовині, ми знаємо, що є певна там частина цієї речовини в
складі рідини. Тобто, є ще газові хроматографи, це теж інша трошки технологія. Тобто це робиться для чого? Для того, щоб створювати ліки? Ні. Для того, щоб створювати ліки в тому числі, але зараз ми знаходимося в лабораторії контролю якості. Ми перевіряємо, чи, наприклад, відповідає кількісне визначення, скільки там активних фармацевтичних інгредієнтів має бути в ліках. Ми за допомогою цього обладнання визначаємо, чи воно відповідає специфікації, чи не відповідає. Ми визначаємо, чи є якісь інші домішки в лікарських засобах, тому що це теж регламентується, і там в кожному лікарському засобі не може бути більше, ніж певна кількість різних домішок. Це все, ці всі показники, вони знаходяться в таких регламентуючих документах, як реєстраційне досьє, специфікації продукту і так далі. Я трошки розповім про контроль якості, давайте разом тут знаходимось. У нас, щоб всі розуміли, дуже часто я чую, що українські ліки не якісні, наприклад, що там інші підходи до контролю якості, до виробництва. Це, вибачте, одразу я скажу, оцей міф, пам'ятаєш, про єгипетські ліки? Да. Думаю, що всі чули, що, типу, будеш в Єгипті, да? Купи мені ліки, бо там такий контроль, що раптом щось розстріл одразу. Ну, тобто, на виробництві ви були вже, ви бачите. В Єгипті не був, у вас був. У нас. Да, у вас був. Тобто ми міф в Україні чуємо, що погане підходи до виробництва, що сировина неякісна, і що контроль не робиться. Щоб всі розуміли, наше підприємство, як я вже казав, ми проходимо європейські інспекції, і от контроль якості – це одне з направлень, яке дуже детально аналізується, контролюється інспекторами. Контролюється при вході все. Контролюються матеріали, пакувальні матеріали, контролюється вся сировина, всі матеріали. Під кожну сировину, під кожен матеріал є своя специфікація, і кожен контролер має по цій специфікації перевірити, там, не знаю, геометричні якісь показники, вологість, кількісне визначення, все. Це на вхідному контролі. І тільки після того, як певна серія продукції, яка не продукція, а сировини матеріалу, яка прийшла в компанію, вона допускається до використання тільки після контролю по тим специфікаціям. Це допускається до використання. Потім ми беремо це все в виробництво, в виробництві виготовляємо. І зазвичай є така процедура, як міжопераційний контроль. Більшість випадків ми робимо. Це, наприклад, для рідких лікарських засобів ми не робили такі великі в реакторах, великі, ми називаємося балк. Наприклад, там, не знаю, одна тонна розчину, наприклад, дві тонни розчину, іноді менше буває. Ми звідти беремо проби і віддаємо в лабораторію контроль якості. Вони контролюють, що основні показники, в кожному продукті різні ці показники, але основні показники, вони відповідають специфікації. Тобто ще одна перевірка? Ще одна перевірка, так. Тобто це вже інші показники, ніж ті були, які були спочатку з сировиною матеріалів. Це може бути кількісне визначення, це може бути, там, не знаю, домішки і так далі. І тільки після того в таблетках це теж виробиться, тобто таблетки, ядра, що не запаковані, вони теж передаються сюди, і теж такий міжопераційний контроль проводиться. Після того, як лабораторія контролю якості, вона зробила свої дослідження, кажуть, що з продуктом все ок, напівпродуктом все ок, дається команда виробництву пакувати. Ми можемо пакувати. Тоді пакується там розчини, пакуються флакони, ампули або там шприці, таблетки в блістери і пачку. І потім це все пакується на палети, пачки, палети, додається на склад, і готова продукція знову відбирається вже в пачках, знову відбирається контроль якості. Да. Вона теж контролюється. І тільки після того, як контроль якості дав фінальний, умовно, доказ того, що цей продукт відповідає всім параметрам, теж є специфікація під кожен продукт, уповноважені особи – це група людей, які кримінально відповідають за якість продукції. То вони аналізують досьє виготовлення серії, тобто які параметри були, як очищувалося обладнання, які люди були залучені в процесі, як відбувався технологічний процес виробничий, чи були якісь відхилення на процесі. Якщо були відхилення, робляться розслідування, КАПА-плани, тобто розслідування, пошук першопричин, плани запобігання майбутньому цих відхилень. Потім береться досьє саме контролю, тобто ми всі уповноважені особи аналізують, чи всі параметри серії відповідають характеристикам, і специфікації. І тільки після цього уповноважена особа дає фінальний типу бетч-реліз або випуск серії на ринок, і цим самим вказує, що ця продукція є безпечна і якісна. Оце кожен хроматограф, в принципі, будь-яка одиниця обладнання, яка така не аналогова, типу мікроскопа і так далі, вона під'єднана в систему. Тобто цим управляє певна система на комп'ютері, і кожен з цих апаратів, він передає всі показники в електронну систему. І воно зберігається. Воно зберігається постійно, і ти не можеш внести зміни. Ти зробив аналіз, і все, і він там є, зберігається.
взагалі фармацевтичний бізнес, як ви зрозуміли, дуже складний в плані там, в плані перевірок постійних, тобто все фіксується, кожен крок, тобто це постійна фіксація того, що відбувається. Да. І це, так розумію, також один з таких пунктів. Ні, це зовсім інше. А що да. Це таке? Ну, що це якісь дивні таблиці, проблема написана, проблема. От мені цікаво. Да. Ну, це в тому числі проблеми, але там є різні і там якість, наприклад, і якісь схилення, і валідація, стабільність і так далі. Тобто це наша така дошка, де наглядно ми можемо показати, як ми впроваджуємо проект Lean в нашій компанії. Тобто Lean – це такий проект, який допомагає нам більш ефективно використовувати ті ресурси, які в нас є. Ми завжди думали про не тільки про якість, якість, звичайно, це наш пріоритет, але для того, щоб бути конкурентним, нам потрібно думати про нашу ефективність. Так. Обладнання дороге, як ви бачили, іноді потужності не вистачає, і нам потрібно максимально ефективно ці потужності завантажувати. Так. Тому ми почали декілька років назад такий цікавий проект, де ми почали дуже детально аналізувати, наскільки ефективно ми випускаємо продукцію. Ми започаткували такий проєкт Lean, це почалося з виробництва, де ми повністю змінили культуру роботи на підприємстві, тому що в фармацевтиці ну, не скрізь використовуються ці підходи. Ми аналізували, як ефективно працює обладнання, де є простої обладнання, як ми можемо з ними боротися. Ми залучали людей, люди писали там свої пропозиції. За ці пропозиції вони отримували певну мотивацію, хто ще написав. Ми дивилися, які є відхилення, як з ними боротися. І дійсно ми там ці показники ефективності обладнання, або OEE, да, ми на виробництві змогли суттєво підвищити за весь період. Ми зараз знаходимося в контролі якості. Це взагалі не класична штука, коли в контролі якості запроваджується Lean, але колеги з контролю якості тут були такі відкриті і самі захотіли. І сьогодні у нас в контролі якості працює Lean. У нас сьогодні працює Lean. Добрий день. У нас працює Lean на логістиці, як складській, так транспортній. Тобто кожен людина може запропонувати да. свою там свою так, ідею. І тут все фіксується. Є класна штука, саме улюблена. Це, наприклад, для наших співробітників. Це у нас за кутком знаходиться така дошка, здається, але на виробництві я знаю там на кожній дільниці. Коли будь-який співробітник може підійти і написати, що в мене така проблема, просто написав прізвище і все. Далі вже відповідальність там керівників, механіків написати, як це буде вирішено, коли це буде вирішено і так далі. Що я повертаюся знову до власниці бізнесу, до Філі Жебровської. Це доросла жінка, яка вже досягла всього в своєму житті, да, і, я так розумію, за 70, і в неї якби спокійне життя, коли вона може дійсно вже насолоджуватися результатами своєї роботи як бізнес-вумен дуже успішною українською. Вона в перші дні приїжджає в Україну, хоча могла собі спокійно знаходитися за кордоном зі своїми там, близькими і так далі. І яка була її участь? От, тобто вона брала участь в цьому в менеджменті, в керуванні? В да, ми разом. Да, ми разом. Тобто на щоранку тоді були такі наради, міні-наради, де там весь топ-менеджмент, вона, ми зустрічалися, хтось в онлайні приєднувався і обговорювали, що ми будемо робити. Тому що ну, питання були тоді дуже операційні. Якщо, наприклад, до війни, в принципі, зараз можна обговорювати про стратегічні питання. Да, щось, що будемо да, робити? Да. Да, що будемо робити? Це тоді, як запустити виробництво, да? Тобто, як там знайти, як повернути людей, які там, наприклад, знаходились поки що не в Києві. Ну, я про перші дні кажу, перші тижні повномасштабної війни. І тоді були операційні питання, ми всі обговорювали, у нас був консенсус повний, тобто дуже так продуктивно працювали, як одна команда. Тобто пані Філя була от максимально інтегрована да, в процес? Так, да, так. Да, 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 да. Була тут, на виробництві? Так, да, на виробництві була, ми постійно от, щодня обговорювали, постійно разом були. Ну от я зараз відкриваю список топ-20. 20 топ-менеджерів України, і ти в цьому списку. Це вже навіть за 2021 рік, я так розумію, якраз ще до війни. Ще до війни. І якщо читати твою біографію, можу трішки пройти, що у 2009-му ти закінчив Київський національний університет Тараса Григоровича Шевченка за фахом економічна кібернетика. То я пішов навчатися в Шевченка на третьому курсі, хоча ну, я не скажу, що там батьки мене якось фінансово обділяли, але я завжди хотілося більше там, в кіно ходити, в ресторани. Я розумів, що мені потрібні додаткові якісь джерела. Ось, і я пішов працювати, стажуватися на Фармак, попрацював тут, мабуть, 2 місяці, здається, влітку, якраз коли канікули були. І на п'ятому курсі я вже пішов працювати
не на фармак, я пішов в інший бізнес. Ми тоді створювали, спочатку це був бізнес, який займався продажем щебню. Тобто ми купували, продавали щебень. Але потім ми почали створювати цікаве виробництво друкувальних матеріалів. Тобто ми купували нове обладнання, повністю з нуля робили це виробництво. Тобто зовсім не фармацевтика? Ну, воно було дотичне трохи. Да. Дотичне, тобто ми там і в тому числі для фарми робили друкувальні матеріали. Ну, це, наприклад, етикетки в той час були. Але потім все-таки... А потім, так, да, і потім я перейшов на фармак. Я почав з посади, яка відповідала за міжнародні певні проекти щодо клінічних досліджень. Там попрацював певний час, потім я пішов, постажувався в фінансовій дирекції і в внутрішньому аудиті. Після цього я потрапив в цех, півроку ходив на зміни, там на 5-6 ранку, з майстрами, з апаратниками, знайомився з системою забезпечення якості, з технологічними процесами, з людьми, як все там облаштовано. Тому що, ну, одна справа, ти, не знаю, там, економіст, наприклад, в компанії, а інша справа, ти дотичний до виробництва. І повірте, що одні, що інші дуже мало знають про роботу інших. От, ну, так, це важливо розбиратися. Да, да. І я десь півроку стажувався, і потім в мене з'явилася можливість стати начальником цеха з виготовлення м'яких і рідких лікарських засобів. Ось там корвалол, наприклад, який там сьогодні є, там якісь мазі, корвалол, сиропи. Легендарний, да? Сиропи, це все там виготовлялося в той час. Ти це контролював? Да. Це для мене така перша керівна посада була, 100-110 співробітників було в підпорядкуванні, в основному жіночий колектив. Мені тоді було десь 26, здається, років, а середній вік тоді в цеху був, ну, десь за 50, мабуть. Тобто ти керував 50-річними дівчатами, так? Ну, так, да, да? Да, це цікавий, цікавий досвід. Цікавий досвід, незвичний, незвичний. Але багато чому навчив тебе, так, я думаю? Так. Якщо казати про молодих людей, які зараз, наприклад, починають отримати вищу освіту, або навіть ще молодше. Чи є майбутнє, успішне майбутнє українця без англійської мови? Успішне точно немає, тому що, ну, от, наприклад, да, все, що сьогодні там, ти хочеш якісь знання отримати, ну, наприклад, ми кажемо про нашу компанію, щось нове, щось там сучасне, трендове, ти все мусиш шукати там на європейських порталах, на американських порталах. Майже все навчання, яке відбувається з нашими там якимись тренерами, у нас по багатьом різним функціям є ментори, які там стратегічно нас направляють, все англійською мовою. Звичайно, хочеться, щоб наш рівень, середній рівень англійської мови в компанії Фармак був вищий, ну, але поки що має пройти певний час. А що б ти порадив зараз молодим хлопцям, дівчатам, які починають там, ну, які вже якраз там 16, 17, 20 років, які шукають себе? Що б ти їм зараз порадив? От, ну, повертаєш, можливо, там, да, що б ти собі порадив в такому віці? Я би порадив навчатися, тому що, ну, ці знання, які важко даються, іноді є спокуса, наприклад, займатися чимось іншим, там, ходити в кіно і так далі, грати в комп'ютерні ігри. Але, ну, те знання, яке ти отримаєш там, в вищому навчальному закладі, це такий фундамент, який повністю формує особистість. Особистість, і причому це і якісь комунікаційні навички, це знання, звичайно. Але сьогодні, наприклад, якісь там знання сталі, вони не настільки, я би не сказав, не настільки важливі, як такий навик вміти вчитися. От я думаю, що це там, і зараз, і в майбутньому це самий такий важливий навик, який мусять володіти всі, тому що світ змінюється, технології нові приходять. Технології, які там ще декілька років назад здавалися, що вони будуть до кінця там людства існувати, вони відходять на другий план, з'являються нові технології. І тому вчитися щось використовувати, ну, воно допоможе тобі знаходити можливості і бути успішним. Повертаючись до англійської мови, ми в компанії теж ми запровадили безкоштовні курси англійської мови для всіх охочих. У нас є розмовні клуби, і наші співробітники дійсно вчаться. Але є така посада, наприклад, майстер цеху. Тобто це людина, яка, це, скажімо, найнижчий рівень керівника в компанії «Фармак». Це людина, яка в цеху на виробничій лінії відповідає за організацію роботи там, всіх людей на лінії. Да. Контролює процес, організовує процес, ну, і так далі. І зазвичай від цих людей, там, у них підпорядкування там, від 10 до там, 20 людей, наприклад. Да? Дуже часто це люди доволі молодого віку. От я коли бачу в резюме, там людина народилась 2001 рік, 2002 рік. Ну, це вже так дивно виглядає, але це вже люди, які приходять після вищих начальних закладів і стають керівниками відразу.
дуже часто без досвіду. Така перша керівна посада в компанії, але потім, пройшовши цю школу, там рік, півроку, півроку замало, це рік-два, ти можеш отримати гарне підвищення і іншу роботу. В службі директора з якості, в R&D, в тому ж виробництві, а на інших посадах. У нас дуже багато різних функцій є. І такі молоді люди, хто дійсно вчить англійську мову, хто прогресивний, хто має правильні цінності, вони дуже часто підвищуються. За минулий рік у нас 80% переведень, тобто переведення зазвичай це з більш низької посади на більш вищу посаду. 80% переведень на керівні посади – це внутрішні кандидати. До війни, десь в 2019 році, 80% було так само, цей показник. І ми тоді ставили в компанії, що ми хочемо цей показник зменшити штучно, тому що ну, нам потрібно, щоб нові люди приходили в компанію і ну, якісь знання приносили, можливо, якусь іншу культуру, тому що варитися в такому замкненому котлі не завжди дуже добре. Але сьогодні є дефіцит кадрів, і сьогодні це вказано на той рівень підготовки, який є в компанії. Розвивати і підтримувати своє. Так. Це важливо. Тут мені подобається, от в офісі тут прям виставка мистецтва. Це художник Демцю. Демцю, так. Демцю. Львові пише, це художник, сучасник. Мабуть, один з улюблених моїх художників на сьогоднішній день. Да, дуже прикольний. А скажи, будь ласка, хто взагалі от ці картини, вони як з'явилися у вас? А ми співпрацюємо з, допомагаємо Українському музею мистецтв. Ось, і вони нам, по-перше, спочатку допомогли сформувати ну, бачення, да, концепцію там першого, другого поверху. У нас на першому поверсі теж є картини. І тут на цих поверхах представлені тільки українські митці. А це ваша власність? Так, чи до речі, подивіться, я не знаю, як камера зможе продати, але вона просто така 3D-шна, да, вона дуже, такі мазки, дуже цікаво. Тобто, от Примаченко ми сьогодні вже побачили, а на це є якийсь окремий бюджет? Чи просто цікаво, як наприклад, як велика компанія купує собі Примаченко, ну, теоретично, яка коштує десь в районі там, 10 тисяч доларів? Іноді подарунки роблять, да, іноді щось купуємо, але ну, окремого бюджету немає. Просто, так? Да. Бюджет на картини немає. Да, немає. Витрачаємо на інше. Є бюджети на різні речі, але на картини ні. Скажи, будь ласка, чи виробляють зараз в Україні власні ліки? Тобто, от, не знаю, хтось, якийсь юний геній придумав, запропонував фармак, каже, давайте зробимо, от я придумав класні ліки, які допоможуть десь. Mm-hmm. Чи можливо це зараз зробити? Ну, це теоретично можливо, але дуже мало хто зараз це робить. Історично, звичайно, певні компанії, як і наша, мають певні оригінальні лікарські засоби. Це, наприклад, там, наша Мізон, Антраль, це ті продукти, які там розроблені тут на фармаку. Ось, але зазвичай більшість компаній це генеричні фармацевтичні компанії в Україні. Розповім різницю, да, між оригінальними лікарськими засобами і генеричними. Оригінальний лікарський засіб це той засіб, який це та молекула, яка вперше винайдена, і до цього її ніхто не знав. І є, умовно, там підозра, да, не підозра, а сподівання, що вона працює проти там певного захворювання. А для того, після цього, коли є така надія, да, створюється робоча група, команда, яка інвестує в дослідження цього лікарського засобу. Так. Перше, що інвестують, да, що досліджують, це безпечність. До першої фази проводять доклінічні дослідження на певних тваринах, це різні тварини, в залежності від протоколу визначають, які це можуть бути там тхорі, собаки і так далі. Визначають, чи продукт є безпечний для людей. Тобто проводять ці дослідження на тваринах, і після того, як впевнилась компанія, що продукт безпечний, проводиться перша фаза клінічних досліджень. Перша фаза клінічних досліджень – це така фаза, де набирається теж в залежності від складності продукту, протоколу і так далі, від, ну, умовно, 20 там, до 50, можливо, людей. Це здорові добровольці, які хочуть, ну, умовно, в основному це заробити гроші, да, ну, розумієте. А це нормально оплачується? Да, це, ну, тому що людина, в принципі, ризикує. Да. І на цих здорових добровольцях доводиться, що продукт є ефективним. Угу.
Потім проводиться друга фаза клінічних досліджень, там уже суттєво більша кількість людей, там може бути декілька тисяч навіть людей в цій фазі. І для цієї фази шукають, я дуже просто розповідаю, бо це набагато складніше. Ну так, зрозуміло, ми зараз говоримо про період там кілька років. Так, 10 років в середньому займає розробка оригінального лікаря. Тобто від ідеї до того, як це з'явиться, ця пігулка, 10 років? Оригінально. Ну то, до чого не було? Ну 10, можливо, хтось швидше робить, але з практики я пам'ятаю, що це 10, можливо, 8, можливо, 10. І на другій фазі клінічних досліджень це сотні людей, іноді тисячі людей. Да, це хворі люди, саме на ту хворобу, яку досліджують. Їх ділять на дві групи цих людей. Зазвичай це в різних країнах люди, щоб не було там з одної країни. Тобто різний етнос? Так, різний етнос, різні клінічні бази, не можна це провести в одній базі. І дві групи діляться, і це називається сліпе рандомізоване дослідження. Тобто пацієнт і навіть лікар, який там слідкує за станом здоров'я людини, вони не знають, що вони п'ють. Або вони п'ють плацебо, або вони п'ють лікарський засіб. Потім ці дві групи в кінці цього дослідження вскриваються умовно. Тобто вскривають ці умовно сліпі дослідження, дослідники знають, хто в якій групі знаходився, і там же ж постійно... Дізнаються про результати. Ну, не про результати, постійно проводять аналіз там, біоматеріалу кров, ну і так далі. Тобто дивляться динаміку хворого, як його прогресує або регресує хвороба і так далі. І потім за результатом всього цього аналізу, в кінці другої фази клінічних досліджень, робиться висновок, чи ефективний цей лікарський засіб проти цієї хвороби. Це вже пройшло кілька років. Десь так, в середньому, так. Тому що треба набрати людей, там є дуже багато виключень, зазвичай. І потім проводиться третя, вона трошки простіша, ніж друга фаза, вона набагато більша, там, може, десятки тисяч може бути пацієнтів. На яких знову перевіряються ці ліки, експериментально. І тільки тоді з'являється ця пігулка? Тільки тоді з'являється, ну, пігулка раніше з'являється необхідна документація, щоб подати реєстраційне досьє в орган реєстрації і отримати дозвіл на реєстрацію лікарського засобу. Це теж доволі складно, тому що в кожній країні є, умовно, два етапи доступу продукції на ринок. Перше, це умовно ці інспекції, там GMP-інспекція зазвичай, або FDA-інспекція американська. Це інспектори приїжджають, інспектують, що у тебе виробництво, система якості, все відповідає. Те, що ми сьогодні дивилися. А друге, це допуск самого продукту на ринок. Тобто ти маєш подати необхідний пакет документів, це зазвичай дуже великий пакет документів, щоб зареєструвати продукт. Ось, тому це розказав про оригінальні лікарські засоби. Потім, коли оригінальний лікарський засоб зареєстрований, досліджений, він отримує 20 років ексклюзивності. Тобто 20 ніхто років, не має права. Ніхто не має права, тобто він отримує міжнародну непатентовану назву, і ніхто не має права його копіювати 20 років. Хоча, в принципі, скопіювати можна будь-яку лік. Тобто, але ти просто не зареєструєш нормальні країни. Я теоретично, я маю окей. Потім патентний захист закінчується, хтось там робить додаткові дослідження, там, не знаю, нові показання, нові, не знаю, якісь форми і так далі, і може трошки там продовжити цей патент. Така штука теж є. А генеричні лікарські засоби – це умовно компанії, от більшість українських виробників – це генеричні компанії. Після закінчення патенту, але зазвичай вже зараз, ще до закінчення патенту, ми маємо право розробляти ці лікарські засоби. Тобто ми на ринку шукаємо там постачальники сировини, ми підбираємо різні технології, підбираємо різні сировини і так далі. І ми формуємо максимально схожу там таблетку або ампулу або щось на оригінальний лікарський засіб. І потім от генеричні виробники вони йдуть в порівняльні дослідження біоеквівалентності. Що таке біоеквівалентність? Це умовно доказ на двох групах людей, що оригінальний лікарський засіб, референтний препарат і генеричний лікарський засіб, той, що ми розробили, вони там максимально відображає там ті ж фармацевтичні і клінічні показники, які є в оригінальному лікарському засобі. Тобто це теж клінічні дослідження, але вони набагато простіше. Бо просто повторити. Окей, можемо простими словами. Теоретично відомі там ліки. Віагра. Да. От є Віагра. Да. Вони її винайшли, і 20 років ніхто не міг робити подібне. Да. В них був ексклюзив. Да. Я так розумію, що зараз вже можуть робити вже подібне. Зараз можуть, їх багато. Їх тому що пройшло 20 сотні. Років, да. Да? Да. Чому Віагра? Тому що це якась анекдотична назва, да, що всі її знають. Ну, є різні там значення. Умовно, є торгова марка, це типу Віагра, да? Так. А є там International Non-Patent Name, міжнародно непатентована назва. Воно на Віагра називається? Ні, воно називається Sildenafil. Ага, і тепер всі можуть робити, по суті, Віагру. В Україні роблять подібне? Роблять багато. Чи винайдуть колись таку якусь пігулку, от ми тут постійно говоримо про рак, про щось таке, на що, ну, з чим складно досі боротися, але ну, у нас такі супертехнології вже. Ну, от є ще, знаєш, така думка у людей, що є
теорія заговору про те, що вже ліки існують від усього, але просто їх не виробляють, бо не вигідно. Бо ну що це таке? Ти вилікував і потім не користуєшся ліками. Розумієш? Ну, є багато теорій, да, але ну, від однієї пігулки від цього точно не буде. Ну не від чого, окей. Да. Від чогось такого, що. Тобі кажуть, ліків від цього не існує. Наприклад, рак. 50 років назад багато чого не було ліків, зараз це лікує. Да? Ну, тобто, ми пам'ятаємо той же ковід, коли казали спочатку, що ліків від цього немає, а потім з'явилися, да? Дослідили. Тобто це все прогрес, і я впевнений, що від будь-яких захворювань можна знайти певні лікарські засоби. Це розвиток технологій. Наприклад, я впевнений, що технологія штучного інтелекту нам дуже допоможе в дослідженнях. Вона зробить їх набагато дешевшими, швидшими, допоможе знаходити необхідні компоненти. Тому. Ну, я думаю, що в майбутньому від всього зможемо знайти ліки, але поступово. Ось санкції і все закриття ринку для росіян, так розумієш, що все одно в них продаються європейські ліки, чи ні? Так, да, продаються. У них така політика була, ринок ще до війни, ринок такий доволі великий у них, да, регіональний. Ну, величезний, да, так. Да. І вони змушували великі міжнародні компанії локалізуватися. Щоб вони там виробляли? Так. Да. І вони в основному виробляли там для російського ринку і, можливо, трошки там Казахстан, можливо, трошки для України щось виготовляли, небагато було. Але в основному всі виробництва, які там робилися, тільки для російського ринку. Ну, наприклад, якийсь великий бренд, там Pfizer. Так, да, Штада, Pfizer, відомий. Так далі. Да. Окей, а що відбулося після початку війни? Ну, поки що нічого, на жаль. Вони продовжують виробляти? Так. Да. А як ці компанії якось... Ну, аргумент такий, що виготовляють, як правильно сказати, гуманітарне, типу, продукцію гуманітарного призначення, ну і типу, це не підпадає під санкції. Ото, ага, таким чином. Те, що, від чого залежить життя людей. Да, да. І цими ліками користуються військові російські? Я такі деталі не знаю. Ну, не ну, скоріш за все. Ну, може бути, але ну, точно податки сплачуються, робочі місця створюються і так далі. У нас, ну, у нас теж там, до там, першого вторгнення в 2014 році, в 13-14 році у нас було представництво в Росії, у нас напрацювало стільки 40, здається, людей. Ми продавали туди дійсно там багато, це такий третій, четвертий ринок для нас був експортний. Але почалось вторгнення, ми представництво повністю закрили і вийшли. Те ж саме стосується з Білорусі, у нас теж було гарне представництво в Білорусі. І 23 лютого, щоб ви розуміли, машина, 23 лютого минулого року, машина, яка їхала з Фармака в Мінськ, везла продукцію і просто в Чернігові зупинився водій переночувати. Війна почалася, він там через декілька днів там телефонує, каже, що мені робити. Ми кажемо, вскриває машину, віддавай все там військовим в лікарні в Чернігові, тому що ну що. І декілька днів і закрили представництво. Якби була можливість обрати суперсилу, яку б суперсилу ти б обрав? Ну, перше, не буду казати, яку конкретно, але можна скажу мету, да? Для чого побрав. Бо перше, так. Це як можна швидше закінчити війну. А ще одна, знаєте, ніколи ж на одному не закінчуєш. Ще одна, мабуть, дійсно хотілося б знайти там ліків, які, от, те, що ми говорили, лікують хвороби, тому що іноді дуже важко дивитися, коли там особливо діти хворіють якимись там невиліковними або дуже складними хворобами, і ліки від яких дуже дорого. Ну так, це, дійсно, мабуть, дорогими. Дякуємо за інтерв'ю. Дякую. Всім звичайним українцям кажемо, підтримайте свідомий український бізнес, користуйтеся українським, якісним, класним, це від себе вже додаю, і звичайно, підтримати своїх, це зараз дуже важливо. Бізнес працює, податки сплачуються, наша армія точно, впевнено, дуже скоро переможе. І тоді будемо вже записувати вже новий епізод про те, як працювати в країні, яка перемогла агресора. Дякую. Дякую. Дякую, дуже приємно. Від команди «За інтерв'ю» і від мене особисто я дякую тобі за перегляд цього відео. Не забудь підписатись на канал, а також поставити лайк. Для нас це дуже важливо. І, звичайно, дивись інші відео на каналі «За інтерв'ю». В нас цікаво і дуже корисно. Підтримуй український контент, підтримуй український YouTube. Слава Україні!